Сергій Глущак разом із сином Ростиславом заходять до тернопільського осередку спілки української молоді. От зараз маємо дитячі журнали «Крилаті», даємо їх дітям, тут є і ручні роботи, і комікси, і дітям цікаво, і ми їх використовуємо на сходинах. А тут та є наш новий журнал «Наші справи». «Наші справи» – це журнал «Суму». Його новий випуск присвятили сумівцям, бійцям, які стали на захист України. Журнал розпочинається з історій бійців, які загинули під час служби в Збройних силах України. Серед них, на жаль, є і вихованець Тернопільського осередку Віктор Мельниченко. На сьогоднішній день 84 сумівця-бійця служать в лавах Збройних сил України для захисту нашої територіальної цілісності. Ростислава цього року в управі осередку вибрали булавним. Булавний відповідає загалом за відділ юнацтва, тобто це є і організація, і впоря, тобто дисципліна, і проведення якихось заходів, організація, їх логістика. Сум – це є сенс життя і сфера для розвитку і самореалізації. Коли Ростиславу виповнилося 18 років, Сергій Глущак вирішив піти на військову службу. У Збройних силах України він в одному з фінансово-економічних підрозділів. Перебуваючи у відпустці, чоловік допомагає тернопільським сумівцям робити окопні свічки. З початком війни наш осередок шукав, як можна долучитися допомоги, для допомогти армії. І прийшов на запит від наших бійців на окопні свічки. Ми почали робити ті свічки. Спочатку мали проблеми із порожніми банками, бляшанками. Потім вирішили це питання. Зараз ми от у машині веземо матеріал для виготовлення окопних свічок. Оскільки вже прийшла холодна пора і знову є вже запит з фронту від хлопців. Із 24 лютого 2022 року сумівці виготовили приблизно 5 тисяч свічок, розповідає Сергій. Така свічка може горіти до 5 годин. На ній можна розігріти їсти, можна просто зігрітися, зігріти руки чи ноги. Усі троє синів – це дружини Сергія, члени спілки української молоді. 13-річний Андрій, Руїз Віробій. Основне правило сумівців – це бути добрим, християнським, оскільки наше гасло суму – це є Бог і Україна. Андрій допомагає із уроками молодшому брату Володимиру. Хлопець розповів, чому йому подобається бути у Сумі. Мені подобається, що туди приходять люди, щоб поспілкуватись, щось хороше поговорити, щось цікаве дізнатись, на всякі табори їздити, ну і взагалі бути там весело і цікаво. Сергій та Вікторія одружені майже 20 років. Прийняти рішення чоловіка піти до Збройних сил, каже, було нелегко. У мене батько загинув в Афганістані. І я це сприйняла дуже так болюче, тому що пропустила знову через себе. Я знаю, що таке рости без батька. І це дуже важко було, але я просто мусила це сприйняти як належне. Жінка каже, після того, як Сергій пішов служити, в неї додалося обов'язків. Коли чоловіка забрали на службу, то насправді дуже важко було поєднувати і жіночі обов'язки, і чоловічі в одній людині. Але з плином цього якось діти мої дуже подорослішали. Вони почали мені дуже допомагати, вони почали перейматися тим, що мама працює, і мама приходить втомлена з роботи, їй теж треба відпочити. Тобто вони включаються на всіх етапах. Вони і допомагають їсти готувати, вони допомагають уроки робити один одному. У Сумі Вікторія займалася виховництвом. Ти розумієш, що ти в цьому житті щось робиш. Щось правильне. Напевно, правильно показуєш приклад дітям, бо вони намагаються наслідувати. Анастасія Кисіль, Ірина Моргун, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.